У сиву давнину, в далекій стародавній Греції, буяв золотий вік могутніх богів та величних героїв. Найбільшим і найдужчим з-поміж усіх тих героїв був нездоланний Геркулес. Але що є мірилом справжнього героя? Так, саме про це наша... Послухайте його! У нього ця історія, немов грецька трагедія! Менше пафосу. Дозволь, ми продовжимо. Вперед, дівчата. Ми звемося Музи, богині мистецтв та оповісниці героїв. Таких, як Геркулес. А точніше, Гарнюлес. От би я побавилася з його. Ця історія починається задовго до Геркулеса. Безліч тисячоліть тому. Коли був світ новий, такий планеті випав не фарт. Лихих титанів зграя розгулялась не на жарт. То був такий бедлам, де не ступи, обувало босу. Там би проводив хаос і мір.